Я запрошую до слова народного депутата Олександра Сугоняка. Олександр Суганяка, 158 виборчий округ, Сумщина, Соціал-демократична партія. Шановний український народе, шановні друзі, почався останній сесійний тиждень Верховної Ради. Хоча наша політична команда вважає, що в умовах фактичної війни на сході країни, економічної, а головне політичної кризи і край низької довіри суспільства до будь-яких гілок влади, парламент повинен працювати без перерви і відпусток. Бо від декларації реформ в галузі освіти, охорони здоров'я, судової, пенсійної, тощо, пора переходити до прийняття стратегічних рішень і конкретних кроків по реформуванню суспільства і держави. Хоча, друзі, думаю, це буде можливо тільки після повного переформатування політикуму і всіх гілок влади. Соціал-демократична партія, я і голова партії Сергій Каплін підтримує зняття недоторканності і притягнення до відповідальності всіх винних в скоєнні злочинів, незалежно від статусу та партійної приналежності. Але сьогодні, шановні друзі, я хотів би акцентувати вашу увагу на наступному. 30 червня, 1 липня від негоди, яка накрила країну, дуже потерпіла моя рідна Сумщина. Знищено тисячі гектарів посівів, зруйновані лікарні, школи, дитячі садочки. Особлива негода зачепила мій округ, 158-й, Сумський, Білопільський, Краснопільський райони, місто Суми, інші міста і села. Ось тут і є момент істини і перевірка на ефективність виконавчої гілки влади. Я, як народний депутат, зробив відповідні подання на залучення державних субвенцій на ремонт шкіл, дитячих садочків, в тих перших об'єднаних територіальних громадах, які створені, щоб максимально нейтралізувати наслідки негоди. Сподіваюсь на відповідну, адекватну, а головне швидку реакцію уряду. Дякую за увагу.